компанія «Агроросі», виробництво якої розміщені на території колишнього Смілянського району, входить у топ-10 українських виробників м'яса. Зокрема, у селі Балаклея діє комплекс переробки курчат бройлерів ТОВ «Агрорось». Товариство «Агрорось» – одне з провідних підприємств центрального регіону України. На даний час основними напрямками діяльності даного підприємства є рослинництво, тваринництво та виробництво комбікормів. Ми на даному етапі знаходимося на території комплексу з переробки курчат бройлерів, яке є одним із підрозділів даної компанії. На цьому комплексі працює близько 300 працівників. На даний момент підприємство виготовляє понад 100 тонн готової продукції за добу. Частина продукції реалізується в вигляді експорту у такі країни, як Туреччина, Грузія, Азербайджан, Бахрейн, Ірак. Частина продукції реалізується до національних та локальних мереж. На підприємстві встановлено сучасне обладнання європейських виробників. Все виробництво відбувається з дотриманням техніки безпеки, екологічних та технічних норм, які впроваджені в Україні та Європі. У 2006 році підприємство пройшло сертифікацію на відповідність стандарту ДСТУ ISO 9001 та ДСТУ ISO 22000, а також пройшло акредитацію щодо вимог халяль. Підприємство постійно вдосконалюється. Так, протягом останніх років інвестували в лінії автоматичної нарізки тушок птиці, упаковки продукції, охолодження тушок птиці, в розширення складських площ охолодження і заморозки. У зв'язку з розширенням виробництва комплексу з переробки курчат бройлерів запрошують на роботу підсобних робітників, виробників напівфабрикатів, вантажників, слюсарів, майстрів виробництва, лікарів ветеринарної медицини. Підприємство пропонує своєчасну заробітну плату, офіційне працевлаштування, доставку службовим транспортом до місця роботи і назад, гарячі обіди за пільговою ціною 10 гривень, отримання пільгової продукції власного виробництва 5 кілограмів, оплачувані лікарняні, відпустку, забезпечення спецодягом та засобами для праці. Місце знаходження – Черкаська область, Черкаський район, село Балаклея. Телефон відділу кадрів 096-701-88-57. Долучайтеся до родини ТОВ «Агрорось».